Давай про Буданова і про його прогнози. Давай. А то ми так відійшли. Так, ми ж обіцяли відповісти на питання. Тут справа трохи в іншому. Я так розумію, попередньо, коли говорили, що в цьому році війна закінчиться, хто ж про це говорив? Про це говорили військові експерти точно, і про це, здається, говорив секретар Ради національної безпеки і оборони. Я можу помилятись тут з джерелом, я перепрошую, якщо я помилився. Але ці дві заяви, вони стикуються одна з одним, тому що війна закінчиться в цьому році, якщо зберігатиметься санкційний режим, якщо санкції продовжують працювати, якщо санкції продовжують нарощуватись, ну, коротше кажучи, такими темпами, як зараз рухаються санкції, і будуть рухатись. І в цьому світлі якраз заява пана Буданова, вона дуже слушна, тому що якщо санкції будуть далі обмежувати Росію, то їм не буде чим воювати. І сьогоднішня новина, одна з сьогоднішніх новин, укріплює мою як впевненість в цьому. Тому що сьогодні мало хто, до речі, за цим стежить. Друзі, стежте і за цим так само. На початку цього вторгнення, ще здається, навіть в лютому це було, Ірану, країни Заходу провідні, запропонували зайняти місце Росії на нафтовому ринку. Вони запропонували, давайте ми вам дамо поблажки в вашій ядерній програмі, яку ви так дуже сильно хочете, а ви займете місце Росії і витісните її звідти. Вони там щось пом'ялися, і ми бачили потім шахіди, бачили потім кучу всіляких там підтримки з боку Ірану для Росії. Але зараз Іран допускає, по-перше, Іран прийняв голову МАГАТЕ в себе на території. По-друге, Іран допускає інспекторів МАГАТЕ на свої ядерні об'єкти. І це означає, що Іран йде на ці поступки, це означає, що Іран приймає умови Заходу. Я розумію, що це, грубо кажучи, це без деталей, без заглиблень, але, ну, зрештою, так от виглядає. Якщо це виглядає так, то вони, мабуть, пообіцяли менше підтримувати Росію. А це означає, що якщо вони не будуть підживлювати Росію зброєю, то певно, що в Росії її буде все менше і менше, якщо вона не знайде, хто ще їй може допомогти. А там коло дуже звужується. Ну, тих, якщо, насправді дуже багато, там тих, якщо не лише санкційний тиск, там тих, якщо навчасно буде надходити та зброя від партнерів, якщо нам її будуть вчасно і обіцяти надавати, якщо нам допоможуть із боєприпасами, якщо нам допоможуть із великогабаритною зброєю, та якщо навчасно прийде до того самого моменту, коли Збройним силам України от би якби вже йти в контрнаступ. Ну і відповідно там тих багато. Якщо я питала і щодо прогнозів по звільненню Крима, я кажу, ну справді ми там худнути долітку чи ні? Скажіть чесно, ну тому що ну для чого то все? Або я просто витрачаю час, або ж все ж таки ми конкретно ставимо. Я квитки купила в Крим, то якби конкретно для чого? Ви мені скажіть, ми вже якби в літній період часу ми збираємося туди чи ні. От, то оці якщо якраз були озвучені, тобто багато якщо залишається в повітрі. І єдине, що без якщо існує, це героїзм наших Збройних сил України, які боронять нашу Україну. Оце без жодного якщо. Вони продовжать робити свою справу на своєму місці, чого б то їм не коштувало. Ну, тут так. Насправді, якщо, здається, якщо цих всього два, якщо буде підтримка збройна нам, перше, якщо, і це включає і техніку, і боєприпаси, і тому подібне. І друге, якщо продовжиться санкційний тиск. Ну, власне, дві, ну, якщо спрощувати так. Те, що в нас є станом на зараз, наскільки я почув від військових експертів, коли я питав, правда, чи ви вірите в те, що в цьому році може закінчитись війна, ми казали, якщо все так буде, як зараз йде, то може закінчитись. Так. Я нагадую, Крим, це обов'язкова умова. Тим, хто доєднався до нас от лише зараз, я нагадую про те, що заходите, ставите вподобайку, пишете коментар, ми на то реагуємо, ми бачимо ті новини, які ви хочете, щоб ми обговорили. Ну, відповідно, то все додаємо тими новинами, на які ми теж не змогли не звернути увагу. Я не змогла не звернути увагу сьогодні на Пригожинський майдан в Піцері. В Пітерсбургі. І багато питань у мене виникає до цього самого дійства. Я скажу чесно, по-перше,
Це не має нічого спільного зі словом «Майдан» і з Революцією Гідності. Тут поставимо крапочку в цьому питанні. По-друге, ця пригожинська туса назначена чомусь на 8 березня або ж на 8 марта. І я так розумію, що він просто хоче зустріти там жінок і роздати їм квіти. Ну, певно, хоче просто їх привітати. Тим, у кого, значить, мальчики пішли на війну і не вернулись, там їм роздавали дрова, роздавали якісь продукти, роздавали там обіцянки. Ну, а тепер він просто хоче вручити їм квіти. Ну, в мене немає інакшого пояснення. А по-третє, щось зробив Пригожин у Петербург, я не можу зрозуміти. Ну, він там живе, він там любить його. Ну, і він не любить губернатора. Це дві протилежні речі. Головне, а як буде Майдан по-петербурзьки, не знаєш? Напишіть, будь ласка, хтось вміє говорити по-петербурзьки? Хтось розуміється на тій самій клятій мові? Може, допоможіть нам, будь ласка, як то визначити?